Королева ДНР незадоволена шириною шага донецьких чоловіків. Это ж насколько надо быть, зараза, жлобом, что тебе жалко, блин, миску салата. Луганський аферист продає айфони по $80. Не хочешь быть лохом, приди торгову сеть Мегалапать и купи за 7. Та курські блогери розгублені і благають про допомогу. Не могу в это поверить. Я не знаю, что делать. У меня паническая атака. Тож, саме час дивитись новий випуск «Дурнів дивиться сторіс зомбі». А допоможе мені мій найкращий друг, стендап-комік та гуморист. Це... Це Фелікс Редька! Привіт! Шановні, це Фелікс Редька. Ми з ним дуже давно знайомі, років 5 точно. Ти знаєш, коли ми з тобою познайомилися? Хочеш, розкажу гарну історію про тебе, яка створить приємну ауру додаткову для твоєї аудиторії? Ну, давай. Це було років 6 або навіть 7. Так. До сьогоднішнього дня. Я був нікому невідомий КВНщик з міста Суми з величезним бажанням щось робити на Ютубі. Ви тоді тільки реанімували канал, і я написав Дімі в Фейсбук. І, здається, тобі в інсту, що от привіт, ми, коротше, як творча команда, хочемо щось писати, робити. Якщо будемо корисні, будь ласка, на зв'язочку. Так. І ти відписав, що давай зустрінемося. І ми тоді зустрілися в якомусь закладі з елітною шаурмою на Олімпійській, метро Олімпійська. Навіть не розумію. А, точно, це у дворах. Пам'ятаєш, що ми там ще знімали кращу шаурму, в них купували. Такий ще прикольний інтер'єр був. Я забув. Так, я забув, як воно називається. Може бути, точно. Все, ти назначив зустріч, я прийшов, ми поспілкувалися. Ну все, ми тоді познайомилися, я був супер ноунейм, ти вже ж тоді був зірка, і для мене було це здивування, що ти, по-перше, відповів, по-друге, що ми дійсно зустрілися. Ну клас, я насправді дуже частково це пам'ятаю, але, блін, круто. Для тих, хто чомусь досі не знає, чим займається Фелікс Редька, це маестро гумору. Так, правильно? Майстер. А майстер. Якщо прям канонічно, то майстер. Майстер. Це Гордон, так? Цитата Великого. Це цитата Гордона. До речі, тільки що з'явилася інформація про те, що СБУ затримало агентів ФСБ, які готували замах на Дмитра Гордона. От буквально перед тим, як сісти в зйомку, я в Телеграмі прочитав. А у тебе якийсь окремий Телеграм, бо ніхто більше про це не чув? Це Телеграм Дмитра Гордона. Дмитро Ілліч особисто мені всю інформацію стосовно його, ФСБ і СБУ відправляє. До речі, ти ж робив йому цей магазин. Так, Гордон Шоп, мерч. Гордон Шоп. Класно все вийшло. Надихнувся вашим магазином, до речі. І ваша команда також дуже багато нам допомагала, саме організаційних моментів підказувала, бо я ж був, нічого не знав. Ті, що звільнені. Так, ті, що звільнені і забуті. А ще ви робите цікаву програму «Комік плюс історик», де ти зі своїм співведучим, істориком, відповідно, розбираєте різні історичні питання. І нещодавно, це супер цікаво, Фелікс в рамках цієї програми зі своїм співведучим були в суджі. Це раптом ви тільки що повернулись з Коми. Суджа – це Російська Федерація, Курська область. Це слобожанське місто, засноване козаками. Так. Коли там стояла козацька сотня. Ми вже пару випусків, як повернулись до формату огляду сторіс саме українських блогерів, але виявилось, що люди прям дуже звикли до того, щоб сміятись над зомбі. І ми подумали, що через те, що ти вже так занурився в цю тему і вступив на ворожу територію. За стіну. Так, ти, можливо, розумієш їх краще вже за нас всіх разом взятих. Перед цим, якщо ти не проти, я тобі подарунок зроблю. Так, будь ласка, з цього треба було почати. Подарунок, Олексій. Я помітив несправедливість. Ти ж одна з перших людей, яка звернула свій критичний погляд, увагу на Тищенка. Так. І це ніхто не відмітив. Так. Це повістка в суд? О, вау! Ну, прям матюкатися ж некрасиво, так? Некрасиво, так. Ми зробимо невеличкий ребус. Я впевнений, що Тищенко його не зрозуміє. Так, він такий. Цифри вдар. Де забрати? Ні, я її буду носити абсолютно точно, піду на вечірку кудись. Хай мене не пустять тільки на Кирилівську в цій футболці. Будуть питання, шановні. Вау! Неймовірно! Де я?
Яке хрумке тісто у цього круасана. А малинова начинка. А це ж коса з кленовим сиропом. Дахозривне поєднання кленового сиропу та горішків. О, пиріжок з вишнею. Таке тоненьке тісто. Здається, що весь пиріжок – це суцільна начинка. Шоста колоночка. Шоста колоночка. Ви вже заправились. Хвилиночку. Дечого не вистачає. Скільки начинки. З кленовим сиропом. Обожнюю. Так смачно. Вщипніть мене, що це не сон. Ай, Діма, це вже занадто. Так, королева Андрієвська. Так. Это леди и джентльмены, которая... Так, леді джентльмени. Ну, подружка леди и джентльмени. Це королева ДНР. Ну, по-перше, ДНР – це королівство. А це якраз ложиться в мою історію комік плюс історик. Так, правильно. Нам треба колись записати епізод про королівство ДНР. Королівство ДНР. І це королева, і вона ще молода, активна і забезпечує нас відбірною крінжатиною. Но вот раньше очень много, точнее, поступают и сейчас, но просто я не отвечаю, не реагирую на это. Ну, слухай, їй же фізично важко говорити, ні? Так. Цей звук, він проривається через ті губи. Вона наче в масці цій, наче ковідної постійно. І вона, типу, фактично в цій же ж інстаграм-масці. Тобто, мені здається, що в неї... Це не макіяж, це інстаграм-маска. Ну, це і макіяж, і інстаграм-маска, і уколи, і все разом. Тут, якщо відкатити до базових оцих... І бджоли, можливо, навіть трошки. Може, і бджоли. Якщо до дефолтних налаштувань відкатити, і ніхто не зрозуміє, що це вона. Зверни увагу на прикрасу на шиї. Це така штука, знаєш, як в фільмах про психлікарні людям прикладають до візков, щоб лоботомія случалась. Це дуже схоже на щось це. Мені схоже на якусь анальну іграшку. Очень много было предложений пойти на кофе меня пригласить. Это унизительно для мужчины. Это хуже, чем позор. Що це? Я не зрозумів. Жінку на каву. Якщо вона відмовляє? Ні, просто запрошення. Сам факт запрошення жінки на каву – це хуже, ніж позор. Ні, ну є, наприклад, ти обісрався на людях. Так. Це перший ступінь. Перша ступінь. Друга ступінь. Ідеш з дівчиною і тобі крикнули лох, а ти не відреагував, такий, та ладно. Ну, це друга. І третя Найвища. Найвища – це запросити на каву. Це Це просто, ну, треба тікати з міста після цього. У тебе дружина, здається, так? Да. Ти запрошував її перед тим, як ви одружились на каву? От, до речі, на каву саме ні. Молодець! Можливо, це і стало причиною, що вона погодилася на мені одружити. На шаурму – так. Так, ні, на шаурма. Шашлик з'їздить Так, била. та ти що? На каву не було. Я просто уявляю, як ви тільки почали ваші стосунки, і вона з подругами сидить, і вони такі їхідно. Що на кофе тебе позвав, не без лох? Вона така, ні, не було такого. До речі, ми тепер зовсім по-іншому можемо подивитися завдяки цій сторіс на конфлікт між Мустафою Наємом і Ігорем Валерійовичем Коломойським. Кофе будешь пить? Это ваших кофе будешь пить? Доволі образливо. Кофе идешь пить? Проще. Это хуже, чем позор. Пригласить женщину на кофе. Это говорит о том, что она не заслужила от тебя кусок пирога или что? Ти краще не знаєш, це не прикол. Ні, Тобто це 100% не прикол. Це просто, ну, це і правда, розумієш? Моя правда, королева Андрієвська. Вона не заслужила пирога. Кусок пирога, не цілого пирога, вона теж знає, що цілий пиріг може то і забагато. А якийсь кусок. А треба як запрошувати? Слухай, давай сходимо на каву і шматок пиріга. І ти зможеш замовити собі їжу в межах 300 гривень. Ну, як це?
Зачем мне идти с ним на кофе, если я могу позволить себе любой ресторан города Донецка? О! Ці легендарні донецькі ресторани. Мне надо с ним выйти, собраться, мне надо накраситься, мне надо... А я так розумію, якщо не накрашено вийде, то можна отримати просто замість кави. Одеться в то, к чему он не приложил руку. Обеспеченный мужчина не будет приглашать на кофе. Никогда. Я всегда привожу пример. Когда Абрамович... Приклад так приклад, звісно, да. Я так розумію, вона свій левел вже зрозуміла. Не менш, ніж Абрамович. Абрамович точно тебе угостить тірамісу. Звісно. І може і якусь футболку подарує. До речі, от Фелікс подарував мені футболку. І тепер, якщо він мене запросить на каву, я вже буду знати, в чому йти. Когда Абрамович приглашает женщину на свидание, он не предлагает счет оплатить на двоих и не приглашает ее на кофе. В принципі, все. Ні, ну трішки треба прогрузити, що далі сказати. Так. Потому что человек более чем обеспеченный. А когда вы каждую копейчушечку считаете... Копійчушечку. Це нова валюта в Донецьку, якщо ти не знав. У нас копійки, у них копійчушечки. Так, копійчушечки, грошики. Так, це людина, яка рекламує фейкові парфуми по 100 рублів в якомусь магазині, де, знаєш, ну я просто... 100 рублей 99 копійчушечок. Так. Ну, уяви, вона рекламує якийсь магазин, який знаходиться, от, типу, вона рекламує магазин, вона в магазині, і вона каже, якщо вам сподобались ці товари, умовно, заходьте, адреса там Леніна, 72, третій поверх, кабінет 303. Я нахожусь сейчас в царстве грибов. Ну, такий магазин вона рекламує. Вона зараз, це вона знімає історію, вона в Донецьку. І Так. проживає вона постійно в Донецьку. Так. А когда вы каждую копейчушечку считаете, не дай бог вас объедят, ваше вот это клеймо тарелочницы. Це вже на феню ми перейшли. Так, тарелочниці. А вы нищеброды и дармоебы, понимаете, кто вы? Дарма. Це коли безплатно хочеш Дарма. Дарма. А є ще дермо. Да, це коли крізь шкіру. Лучше я буду тарелочница, называйте меня как хотите, называйте девочек, которые требуют ужин, завтрак и обед. Блін. Що там в Донецьку? Може в них гуманітарна катастрофа якась там? Блін. Давайте відправимо їм якусь їжу. Вже людина агресивно почала вимагати вечерю. Тарелочниця. Тарелочниця. Називайте мене як хотите, тільки накорміть. Называйте их как хотите. Это не настолько оскорбительно, как сказать... Пошли на кофе. Как сказать мужчине, что он ничего не добился в жизни, что он даже не может оплатить женщине ужин. Відчувається, що вона зараз пережила якусь таку ситуацію. Вона вийшла з закладу, де їй сказали, типу, ні, дорогенька, котлету ти їсти не будеш. Максимум курячий консум. Каву, максимум каву. Максимум каву і хліб. І вона така, ти що, я тебе що, тарелочниця? Тарелочниця. Тарелочниця, це у них так називається, ті, хто в фрізбі грають в Донецьку. А ти думаєш, там досі Я думаю, займаються? там пару чемпіонатів. Это ж насколько надо быть, зараза, жлобом? Боже, скільки це треба? Вона весь цей час... Ні, якщо ти не зрозумів. Хвилина, дві. Скільки триває її возмущення тим, що їй запропонували сходити на І, каву? до речі, хвилину 40, не так вже і багато. Это ж насколько надо быть, зараза, жлобом, что тебе жалко, блин, миску салата. Можна перерахувати всі страви, які тобі не дістались сьогодні? Міску іменно салата. Міску салата, блін, жалко. Шмат сала. Слово миску, я прям уявляю вот эту вот миску, которая у бабушки в селі була, Да, у собаки, в до которой свиней. перловку Да, носили в такую. Миску перловки те, що жалко, блін, женщині. Жалко, блин, миску салата. Для женщины. Вона каже якісь слова, які не мають стояти поруч взагалі. Миска салата і женщини. Женщина. Ну що, запрошую тебе на каву і миску салата. Для женщины. Для слабого пола. Знаете, это действительно, это такое позорище для мужчины,
считать количество салата. Блін, щось сталося, я вам клянусь. Зараз хлопці, які займаються інвентаризацією в салатерії, дуже от прям розстроєні. Уявляєш, це для них позор считати миски салата. Это стыдоба, как говорила моя тетя. Хорошее слово. Це був достойний початок. Так, шановні, давайте вже з повагою ставитись до жінок. Якщо запрошуєте їх на каву, то конкретизуйте, чи буде там миска салату, не буде. Може, якась картопля підсмажена. Ну, реально, ну що ти? Крупи. Якісь крупи, так. Підлива буде? А компот і яблучко поріжте. І давайте все ж не рахувати, скільки саме овочів з'їла жінка у своєму салаті. Бо Це неприпустимо. це неприпустимо. Ми вже давно не живемо Так. в тому столітті, Так. коли треба було чітко рахувати, скільки з'їла жінка. Так. Напишіть в коментарях, дівчата, я знаю, ви це дивитесь, чи це реально, чи хтось зрахував, скільки салату ви з'їли. Можливо, вони готують Донецьку область, росіяни, до десалатизації. Мене прорахували, що урожаю скоро не буде, і вони такі, так, до цілей денацифікація, демілітаризація і десалатизація. Просто в наступному випуску. И яичко отварное даже не предложил. Ну что это такое? Да ладно бы отварное, можно и не отварное, что дырочку вот так вот сделал, Да, сольки насыпал, вот так пососать не получается. Конечно, желточек. Шановні, у мене сьогодні святковий день, бо мені прийшла моя посилочка за кордону. Та-да-дан! Це тенісна ракетка Dunlop. Я буду нею перемагати всіх. Так, що там ще? Рей Паркер. Шановні, раптом, хто не знає цей альбом, це не просто музика. Це саундтрек мого життя. Альбом називається Sex and the Single Man. Ця платівка зараз дуже завірусилась, вона розлітається по всьому світі. Я знайшов її в дуже маленькому магазині і замовив там. Мені здавалося, що вони просто в кінці кінців скажуть, що її вже забрали, але ні, ось вона тут. І я замовив її та доставив з NP Shopping. Якщо ви думаєте, що це було якось складно, ні, це дуже просто. Робите замовлення на сайті. В полі адреса вводите дані з сайту NP Shopping, додаєте відправлення та трекінговий номер, який відправляє вам магазин. І все. Чекаєте свою посилку у відділенні, яке ви вкажете. Ну, тобто найближчому до вас. А якщо хочете трошки прогулятись, можете обрати відділення, яке трошки далі. Або навіть в іншому місті, якщо хочете поїхати в інше місто. Here we go. Як добре, що я взяв ще й зарядну станцію. До речі, на зарядні станції скасували мито, та ПДВ тепер теж не нараховується. Тож не дамо темряві жодного шансу. А з промокодом Дурнів у вас буде ще й 20% знижка на доставку. Цілковитий він-він. А для тих, хто ще не користувався сервісом NP Shopping, такі є ще люди. Знайте, на перше замовлення до 5 кілограмів буде знижка 150 гривень. Промокод прийде вам на пошту після реєстрації. Розумний шопінг – це шопінг з NP Shopping. А у нас ось і він. Кирил Сіріус, 7065 читачів. Lady and gentlemen. Так, Кирил Сіріус просто потрясний персонаж. От коли, дай Бог, все, перемога, повернули всі території, його треба залишити. Та звісно, то і її теж. Я хочу всіх залишити. Мені всі подобаються. І малого цього, я надіюсь, він теж тут буде. Кирил Сіріус, от ви ще побачите. Ви після перемоги переходите в Донецьк в Ельдорадо, купити собі маніпулятор типу миш. А він такий, добрий вечір, Ні, блін. він вже буде казати, доброго вечора, Да, леді, пані та панове, не леді і джентльмени. Пані та панове. Леди и джентльмены, О, пожалуйста. дамы и господа, позвольте вам представить мебель-шмебель. Це найжахливіший домовой, которого я можу представити. Уявляєш, ти просто засинаєш і виходить ось це з шкафа твого. Я знаєш, про що подумав? А раптом це він запросив її на каву. Раптом в них роман. І більше того, ця кава була не просто кава, а рекламна інтеграція Так, кав'ярні. кава шма. І він вирішив її використати. Так, може бути.
шикарный шкаф за 38 тысяч рублей. Если вы хотите себе шкаф, в котором можно спрятаться вам, всей вашей семье, Шукаю, де ховати. Почекайте. всей вашей семье, всем вашим деньгам, всем Вашим деньгам. Ну, тогда мебель-шмебель позволит вам это сделать легко и непринужденно. Как вы видите, огромный ассортимент. Вау. Блін, до речі, подивися. Бачиш оці лінії? Так. Це у нас до 2022 року, коли в Сумах працював спортмастер, чи якийсь такий магазин. Точно. Там були ось такі Бігові, типу, Оля. бігові доріжки, да. Так. Це спортмастера приміщення. Мабуть. Може бути. Вони просто, типу, бабок немає на підлогу. Але меблі дуже красиві. От є, типу, два осередки меблярства. Тоскана Так. і Донецьк. І Донець. Мебель-шмебель. Огромный ассортимент диванов. Тут столько, их сотня. Я б оцей блакитний взяв. Дуже... А от той в газетах. Ох! Цікаво, чи там газети, ну, якісь актуальні, ДНРівські новини якісь. И цены максимально низкие и выгодные, потому что на рынке больше 20 лет. Они начинали с Сургута. Вони починали з Сургута. Сургуда. Сургуда люди починали. Они начинали с Сургута. Новая Оренгой. Весь Урал захватил мебель-шмебель. И сейчас они появились в Донецке и всколыхнули. Ні, от це. Це наш союзник потенційний мебель-шмебель. Якщо вони змогли захопити Урал. Так, потім Донець. Можливо, Кирилу Олексійовичу Буданову, Так. Малюку. Варто з ними зв'язатися. Сирському треба зв'язатися з мебель-шмебель. Ну це мебель-шмебель, вони у кожного росіянина вдома. Це так назва магазину Я мебель-шмебель? не думаю. Да? Да? Мебель-шмебель? Какой диванчик симпатичний. Где брали? О, це не диванчик, диванчик-шміванчик. Ти колись бачив реаліті-шоу ДНР «Звізда Республіки»? Ні. Я тобі раджу подивитися. Є таке шоу «Звізда Республіки». Він там приймав участь? Ну, я не впевнений, що він. Хоча я не здивуюся. Це було після 2014 року. Вони, типу, як талант-шоу «Україна має талант», тільки зробили «Звізда Республіки». Вау! Напишіть в коментарях, якщо ви хочете побачити, як ми це дивимося. Там, ну, суцільний крінж, супер прикольно вообще на це все дивитися, бо там якісь культурні діячі, які залишилися на Донеччині. І вони змагаються за звання звізда. Вон там взагалі какая-то глупость. Там супер мало грошей і щось там, типу, можливість поїхати в Москву на конкурс «Цвіти жизни, діти». Ну, як просто подивіться, «Звізда Республіки». Добре. Я просто обалдел. Я просто не ожидал. Это кофе из воронки. Из воронки в сенсі з дырки какой-то, или они просто в вороне какой-то маленькой конкретно заварили кофе? Знаешь, новый вид фильтра. Як обезьяны, которые какают зернами, кушают зерна. А то не обезьяни. Якісь тваринки, які кушають зерна я кави. забув, хто, да, але потім какають. я навіть пив цю каву. І це з воронки теж Да, ворона где-то воронка. покакала кофе, і вони заварили. Мені подобається, що в нього так щільно, в нього дуже багато Зуби? рекламодавців. Ні. Кофе из воронки, который целые сутки настаивался, добавился лед, немножко лимона. Та ти що? Вкус неописуемый. Саме так і звучить неописуємий вкус. Ні. Описуємо. Ничего подобного я не пробовал. Действительно, спешлти кофейня в самом центре города Донецка с ценами максимально демократическими. То есть эспрессо 80. Эспрессо, сделанный на крутой кофемашине, помолено на кофемолке, которая стоит как «Жигули». О, ну а це, до речі, багато чого означає в Донецьку. «Жигулі». $100. Да, порівнювати щось з «Жигулями». Знаменитого немецкого бренда, который я сейчас не могу вспомнить. Не можешь или не хочешь, Кирилл? Кирилл. Не криви душой. Да, давай же, кажи, що за бренд? Я пью, и меня прям вот так вот всего, вот так вот аж коробит, понимаете? Я хочу, щоб він... Можливо, це і є. Я хочу подивитися, як він рекламує кратом. Кратом? Може і є таке. Мені здається, що він взагалі вживає. Знаєш, його коробить трошки відомого донецького рожевого амфетаміну. Вкусный кофе. Это доступный кофе, потому что огромная вот такая вот штукенция стоит 300 рублей, а маленькая 150. Ого, 300 рублей? Ну, нам, українцям, недоступно. У тебе є 300 рублей? У мене нема 300 У мене рублей. нема. Це 100 гривень, може більше навіть. Це капець немало. Уверен, те кофеманы, которые любят воронку, которые любят эспрессо, которые любят фисташковые рафы. Це дуже символічно, що вони тримають репутацію кави в Донецьку в балансі вдвох. Тобто вона тільки що дискувала каву, а він відбілює її.
Спробуй запросити, блін, її на лавандовий ранч. А от його? Да, він залюбки прилетить, він там стоїть. Они получат удовольствие. Потому что целую неделю баристы обучались в Краснодаре с утра до вечера. Та ти що? Цілий тиждень з Краснодару не вилазили. Це ж, блін, краснодарське кавоваріння, відомий центр. Я Кубань. Кубань, да. Кубань відома чим? Чим? Томатами, Так, козацькою казаками історією, і кавою. спешалті кавою. І фісташковим рафом. Донецьк. Колись просто величезне місто, навіть в форматі України, друге місто за розмірами, за грошима, я не знаю. Мені нещодавно розповідали, що 80% магазинів, які торгують оцим елітним одягом, вони всі з Донецька переїхали після 2014 року. Що в Києві був тільки цей Хелен Марлен, і вони з'явились, тут всіх посунули, коротше, і перевезли свій бізнес. Це говорить про те, що в Донецьку було дуже багато людей, які купували цей дорогий одяг. А тепер вони, значить, спустились на такий рівень, що ми аж в Краснодар їздили повчитись там оце проливати, розумієш, через ріжок. Тому заздрити нема чому. Они столько кофе попили, они столько кофе сделали, что они научились это делать. И уверен, что та аудитория, которая любит именно спешлти кофейни, она будет захаживать. А какая там атмосфера? А какая там атмосфера? Аж така, що ти вийшов звідти і на вулиці просто стоїш, знімаєш. Зазвичай так воно і робиться. Він же, мабуть, зараз туди поведе? Це було б Ні. И вот знаете, вот то, что находится на остановке, и люди, рассчитывавшие там за 50 рублей купить кофе 3 в одном, 80 платят и получают именно кайф. А это, знаете что, это приближает наш народ к культуре кофейного напитка. Вот он, крутой Ямаха едет сейчас, сделает это видео эпическим. Приходите в кофейню «Центр». Вау! Бум! Эпик! Така Ямаха пролетіла. Приходите в кофейню «Центр» и получите свой кофе. Людинка просто кайфує максимально. Кайфові дивани, кайфова кава. Він все може продати, мені здається. Так, коли він продає квартири, а там, от я нещодавно бачив ролик, де там просто в квартире просто, типу, и він так, удобный шкаф, в котором вы можете разместить все свои вещи, потрясающий санузел, который примет все ваши фантазии и идеи. Там пирамидкой покакать. Васильєв 1993. 339 тисяч читачів, він суперзірка. Але зверни увагу, він ні за ким не стежить. Йому ніхто не цікавий. Ніхто не цікавий. І це також Донецька, правильно, хлопчик? Так, і це не хлопчик. Тобі скільки років? Ну я знаю, що це Це доросла у нього якась людина. автоімунне захворювання, так? Да? Я не знаю з приводу його захворювань, мені здається, ні, у нього захворювань немає. Він просто такий. Євгеній Васильєв. Мені 30 лет. Відео привіт і відео поздравлення, реклама. Родной, мне вот сюда. Родний. Велик його стоїть. Родной, мне вот сюда. Тут было интересно. И сейчас, Молдове 31 год, мне вот интересно. Есть туалет уличный, а есть те, которые в доме. Это уличные. А, я хоть буду знать. Вот когда он заполняется уже, все доверху, что с ним надо делать, блядь? Вот просто, меня это прям беспокоит. Вибач, я тупею, мені кажеться, Ваня. Це прекрасно. З третього відео я вже почав спостерігати за собою якісь внутрішні змінення. Фелікс, це Донецьк, це Україна, це наші люди. От так от живуть. Ми маємо дивитись на них. Ти нахватався у Кирила Сіріуса, ти тепер теж можеш продати все, що угодно. А ще я тобі скажу, що іноді треба так глибоко пірнути, щоб відштовхнутися від дна, піднятися ще вище. Це ти про толчок, коли він заповняє? Ні, я хотів сказати, чи відповідь йому, що робити в такому випадку? Щоб він не хвилювався, в нього дуже маленьке тільце, він там видає цих своїх 100 мл какашок, я думаю, що воно буде дуже довго заповнюватись. Там є булочка. А там булочка за нього, так. Как оно, блядь, все валится,
этот, блядь, Це один з найвідоміших блогерів з Донецька. Це взагалі трійця оця, це реально топові донецькі блогери. І як на мене, дуже цікаво, як так сталося, що саме вони. Розумієш, там же насправді типу живе дуже багато людей, там сотні тисяч людей. Ну, мабуть, навіть мільйон. Ну, якщо взяти Донецьку область, так, я думаю, що так. І запросто хтось міг би бути, ну, таким в середньому нормальним. Знаєш, ну така нормальна людина, просто такий, ну да, у нас тут ДНР, ну і що? Бути якимось інтелектуально розвиненим, умовно. Так могло стати. Бач, Юрій Бардаш їм не зайшов. Так, Юрій Бардаш їм не зайшов. Занадто адекватний. Хоча це приклад інтелектуально розвиненої людини, звісно, такий собі. Я маю на увазі, типу, 3 білих коня, оцих 3 топових блогери, і всі 3 отаких, розумієш? Це королева, це наче штучний інтелект, проаналізував все, що говорилось, всі тезиси. Він як з кіно якогось. Він Мед Макс, я не знаю, що це. Пристройка эта ёбаная, блядь. Йобана пристройка у нього, розумієш? І такі питання людина собі, ну, 31 рік йому. Под названием туалет. Или как, блядь. Ну, явно, я думаю, не оставляют, блядь, историческую ценность какую-то. Чекай, він реально озадачен, що люди роблять в той момент, коли заповняється сільський туалет? Так. Тобто асенізатори, вот це все мимо нього. Може, я не знаю. От ти мене питав, вона серйозно тоді про каву? От вона точно серйозна. Чи він серйозний, я не знаю. От він такий, що може прикол потягнути. То есть просто нужно встать на 2 банки и присесть? Да. Не вистачало 3-ї пляшки, Льоша, очевидно. Так. Для балансу. Тому Я не впевнений, вийшло. якщо була б 3-я, Так. все вдалося би Він ідеально. би спіймав би цю точку. Зараз булочка тебе підніме. Класно, що він годинник розвернув. Булочка, ти згадував булочку. Так, Хто така булочка? це його дружина чи дівчина? Дружина? Вона така об'ємна, така широка Булочка. жінка така доросла. Вони виглядають, наче це його мама. Ну, оце бабушка моя завжди казала, коли от таке бачила, вона казала «цирк на дроті». Чи була у вас така фраза в Маріуполі? Так, «Цирк звісно, на дроті». так. Оце «цирк на дроті». І я, до речі, користуючись можливістю, раз я вже підготував цю склейку з «цирк на дроті», запрошую вас на свій всеукраїнський тур «Цирк на дроті», який стартує вже в листопаді. Буду майже у всіх містах України. Я тебе запрошую. І Діму запрошую. Дякую. Приходьте. Це буде стендап? Це буде стендап. Чи це буде щось І ще? повітряна гімнастика від мене. Зараз я активно тренуюся. А ти будеш співати? Я бачу, що на свої стендапи ви всі співаєте. Це вже в минулому. Да? Моя співоча кар'єра – це в минулому. Тепер я готую нове шоу і думаю, чим можна здивувати. Супер, дуже цікаво. Насправді, я не був особисто на твоїх концертах, але бачив багато відео. Люди дуже сміються. І атмосфера, мені здається, у тебе якась особлива атмосфера на концертах. Саме через ці пісні. Бо спочатку ти якось людей дуже так заводиш ними. Так, це ідеальний розігрів. Так, об'єднуєш. Методом проб і ошибок я вияснив, що краще 1,5 хвилини проспівати, як у нас на Україні, так, чим брати когось на розігрів. Шановні, саме час поставити закусенець догори цьому випуску. Мегалапать, Алчевськ. О, я, здається, бачив щось таке. 4769 читачів. Торгова сеть Мегалапать. Подивись, куди веде посилання. Одноклассники? Да. Ну, Одноклассники, класс. Мегалапать, город Алчевск. Улица Ленинградская. Лапать плюс в Алчевске. Это улица Гмирі, 28. 2 слова скажу про Алчевськ, щоб розбити російську пропаганду стосовно того, що Донбас – це Україна. Місто Алчевськ засновано першим українським мільйонером, який народився в місті Суми, Олексієм Алчевським. У нас є ціле відео, це мужик, який створив індустріальний Донбас, в тому числі за його гроші і за його сприяння в Маріуполі був побудований завод Ілліча. Він народився в місті Суми, він поставив перший пам'ятник Тарасу Шевченку в Україні. Це забороняли Російська імперія, російські власті забороняли, а він зробив наступним чином, він відкрив цей пам'ятник на території своєї усадьби і всім відкрив свободний доступ до своєї усадьби. Прикольно. Його жінка займалася жіночою освітою в Україні, тобто це такий крутий рід, який займався просвітницькою діяльністю і вклав
зіграв ключову роль в розвиток українського Донбасу індустріального. І от місто Алчевськ названо в його честь. Цікаво, якби він зацінив колекцію в магазині Мегалапоть, чи він би знайшов би, що йому було. Але в роки, коли він жив, я думаю, слово «лапоть» було більш актуальним, ніж зараз. Знову ж таки, от ці приколи, що ДНР, ЛНР, і от люди називають магазин Мегалапоть. Це якщо новелу, коротше, писати про ЛНР, умовно. І або там, Лесь Подерев'янський, наприклад, би захотів би написати п'єсу. Так. І там таке, і от Сережа, он був директором магазина Мегалапоть. І ти читаєш такі, ну який Мегалапоть? Ні, воно насправді є. Дорогие друзья, 15-й. Ну не просто 15-й, а 15-й Pro. В торговой сети Мегалапоть от известной фирмы Фон стоит 7000 рублей. Нарешті нормальні, адекватні ціни на продукцію Apple. Я думаю, його біцуха, в першу чергу, така серйозна за рахунок от этого от украшення, яке висить у нього на руці. Я думаю, воно важить кілограм 30, він тягає за собою. Подивись, який сосочок. Так. А Путін який? Проверяйте деньги і товар, не відходя від каси. І іконки, да? Иконостас. Боже мій, Мегалапоть. У конкурентов 70 тысяч. У подлецов, негодяев, подонков 150 тысяч. И только у Олега Васильевича, отца родного, основателя всех миров, он стоит 7000 рублей. Основателя «Сеть миров». «Сеть миров» звучить просто як наступна серія «Матриці». «Матриця. Сеть миров». За 7000 рублів він продає телефон? Ну так, але він не справжній. Почему, спросите вы? Да потому что Олег Васильевич, отец родной, заботится о людях. Олег Васильевич, отец родной, экономит ваши деньги. А він не може розділити ці два слова «отец родной» і «Олег Васильевич»? Не, ну потому что есть отец родной, да. А есть отец не родной. Да. И он как бы говорит, что он отец родной. Все-таки родной. Но самое главное, Олег Васильевич, отец родной, основатель миров. Основатель миров. Олег Васильевич, отец родной, основатель миров. Це реально з якоїсь фантастичної книжки. Ну це Варкрафтінг. Уяви, Мегалапоть, це Пелевінщина якась. Ну це просто, блін, Олег Васильевич. Так він зараз одягне окуляри, це і є Пелевін. Так. Просто перейшов на торгівлю айфоном. Олег Васильевич, отец родной, основатель миров, думает всегда о вас. И днем, и ночью. И днем, и ночью. Не хочешь быть лохов? Приди в торговую сеть Мегалапоть и купи за 7. Всем добра. Слухай, мені правда цікаво, за 7000 айфон, як? Та це не айфон, тому що. Це просто якась супер китайська копія. Це, можливо, навіть він не вмикається. Просто таке взагалі існує. Я просто ніколи не бачив, що прям телефон можна підробити телефон. Прямо зібрати. Фелікс, я не стикався з ти в порядку? Ну, я стикався з тим, що це все одно якийсь айфон, в якому там поміняли батарею чи екран, а що прям з нуля. Фелікс, ти нормальний? Ти прикалуєшся зараз? Точно такий. Ну, бачив, вийшов чуть-чуть із «Сеті миров». Причому вони докладають зусиль, вони типу навіть коробку підробляють. Поки ти його не вімкнеш, він виглядає повністю ідентично. Там вмикаєш, там волк ловить яйця. Так, інколи ніхто нічого не ловить, воно навіть просто типу, що світиться і все. Люди купують просто макети телефонів, щоб сфоткатись, запросити королеву ДНР викласти на цей. Але моя улюблена історія, що у мене один знайомий, виявляється, хотів сказати грубе слово, переспав з дуже великою кількістю жінок, даруючи їм підроблені сумки. Бо як зрозуміти, ну окей, айфон ти включив, якщо у тебе був айфон, ти точно зрозумієш, що це фейк. А от сумки, якщо у тебе ніколи не було там сумки, умовно Gucci, або там якийсь Louis Vuitton, або ще щось, або навіть якоїсь марки там модної, якої там... Клетчатої з ринки такої. Якої немає у нас магазину, щоб ти не міг там піти перевірити, умовно якусь Chanel, мені здається, у нас немає бутіка. Тобто тобі дарують сумку, якої у тебе ніколи не було, і немає бутіка, де ти можеш її перевірити. Якщо ти суперний експерт, то ти не зрозумієш. Там, ти просто, ніяк не зрозумієш, що вона підроблена. І ти такий, $10 000, оця сумка ти мені подарував, давайте, звісно, одразу. Людина така, смотри. Не робіть так. Скажи, щоб люди не робили так. Бо ти зараз підкинув. Не робіть так, не робіть. Все, далі не твоя відповідальність. Юлія
Крильник, мама принцеси в декреті. У них якась реально фіксація на монархії. Так. Королева, мама принцеси в декреті. Кронпринц. Жена самого лучшего мужчины на свете. ТикТок 221К, подписывайтесь. Так, що в неї є в хайлайтсах? А ну диви, море, Сочі парк, сердечко, Бермуди. Жалко, що вона там не загубилася, судячи з того, що вона активно веде діяльність. Йога. Мечта актуальная. С ДНР из 2014 года у нас ходят рубли, но мы только что в каком-то конвертике нашли гривны. Конвертики отак зберігали з гривнею. 27 гривень. Ну, долар. Да, долар тримали. Вот так они, ну, вообще отличаются, так, знаете, вспомнить былые времена, они такие какие-то маленькие. А наши-то рубли, да, взял в руку. Даже рыбу ешь, подселил. Нормально. Нормально. Леха, да это вообще наши рубли, блин, да это не валюта, это лапоть, да. Это мега-лапоть. Это создано отцом миров. И знаете, вот что я заметила? Что вот гривна вот пахнет, у нее все такой специфический вкус, запах. А рубли, ну, мне рубли вообще ничем не пахнет. А от гривна пахне деньгами. Враховуючи те, як виглядає її жилище, яке, здається, побудовано зі сміття, вона не сильно то й рублі нюхала в своєму житті. Ну просто подивись, якась типу занавеска, палка і кончик якоїсь тряпки звисає. Вот реально пахнет. Вот я вот только что прям вспомнила те времена. Кто замечал, что вот, может, кто вот с Украины, что гривна пахнет? Кто вот с Украины? Ты вот с Украины! Что значит? С Украины. Ну вот реально пахнет. Вообще такие от рублей вообще отличаются. Блін, який тезис вона взагалі собі... Льоша, ні, почекай. Ми маємо з цим розібратися зараз, секунду. Та, ми будемо нюхай гривни, давай. Що у нього там? 10-5, ну блін, у мене, на жаль, таких купюр нема. На тобі 20-ку понюхать, 50 понюхать, давай. Пахне, до речі. 500. Ні, понятно, нормальний ти чоловік. Мені дав 20-ку, сам 500 нюхає. Ну на, не жалуйся, все. 500, знаєш, трошки навіть як парфумовані навіть. Що, більше нема що понюхати? Як тобі? Та я досить часто їх нюхаю. Там, вибач, на 20-ці залишилось трішки кокаїну, так що на наступну частину випуску ти будеш трохи бодріє. До речі, є ще долари, можемо от по 10-ці нюхати. Звідки у тебе стільки грошей, капець? Я думав, ти все задонатив. Так само, не знаю, я не відчуваю. Ні, ну, до речі, у доларів є якийсь специфічний запах. Да, воно пахне просто жиром з рук. И на ощупь отличается это все. Наверное, в Украине, я так думаю, вот эти уже не ходят даже деньги. У вас уже, наверное, какие-то золотые они, ну, монеты. Давай її респектнемо, вона каже в Україні. Так, бо вона знає, що доведеться повертатись. І що будуть не так сильно ногами, якщо будеш зараз записувати відео і казати в Україні. Вона, в принципі, записує так без якогось негативу. Бач, вона така, у вас там, мабуть, вже золоті монети. Да. Ні, ну вона ж принцеса росте, знаєш, що їй ще думати? У нас тут дирижаблі, золоті монети, фонтани б'ють, всюди молочні річки. Но у нас, вот, видите, сохранились. Какого года? 2015-го. Опа-па! ФСБ виїхала. Звідки у вас в 2015 році з'явилися гривни? Це найбюджетніший спецагент ГУР. Так, отримала 27 гривень за те, що передала координати якоїсь міськради. 2014, 2015, 15 и 15. Вот такой вот раритет у нас сохранился. Раритет. Супер, дуже цікаво. Так, ну а ми дивимось сторіс далі. Марі.lookatme. 34,5 тисяч читачів. Марія Домашева. Бізнес-тренер, коуч, ICF. Хто знає, що таке ICF? Може, просто KFC неправильно написано. Коуч KFC. 500 плюс успішних сесій. Це дуже багато років залишалось. Новая схема мошенничества в России. Мы попались в ловушку в Набережных Челнах, но потом раскрутили схему, и оказалось, что она работает во многих городах России. Мы с друзьями решили поехать отдохнуть в глэмпинг. Решили спонтанно и искали в последний момент, вечер пятницы. Я знаю, це не перший раз, що я таке бачу. Це працює Дніпро. Ти знаєш цю історію? Вони організовують їм якийсь відпочинок в лісу, вони приїжджають, там нічого. Там нічого немає, просто написано «Сосіть
Черти. И грошики. Конечно же, везде было занято, но в одном глэмпинге нам дали ответ, что есть 2 свободных дома, как раз подходят на нашу компанию. Мы внесли полную оплату брони, закупились продуктами, приехали в поселок, но там нас ждал шлагбаум. Когда мы об этом написали организаторам, чтобы узнать, как проехать к глэмпингу, нас заблокировали всех. Это оказались мошенники, и вот как они работают. Красивый аккаунт с фотографиями и видео с ворованными у реального глэмпинга, который находится в Уфе. Ведут мошенники с аккаунта на чат в Телеграме и на сайт, через который можно забронировать дом. Оперативно отвечают, присылают фото, принимают оплату, а потом блокируют и удаляют переписку. Нам еще написали: «Спасибо, работает Днепр, 3 украинских флага». Мені подобається, що ці хлопці і дівчата з Дніпра, що вони завжди це кажуть: «Работає Дніпр». Знаєш, у них вже фірменний якийсь почерк. Вони як мокрі бандити з «Один дома». Я нашла аккаунты мошенников как минимум в 18 крупных городах России. А как попасть в липсинг на видео, ты не знайшла? Это Москва, Пермь, Челябинск, Ульяновск, Волгоград, Самара, Красноярск, Ростов, Краснодар, Саратов, Томск, Екатеринбург, Тольятти, Ижевск, Ярославль, Тюмень, Нижний Новгород і Набережні Челни. Я впевнений, що це дивляться зараз ребята із Дніпра, які це робили. Таке, ну ти лошиця, знайшла 19, їх ще 114 где-то в Росії. Так, стопудово. І всіх такі назви красиві, до речі, глемпінг. Слухай, ну от є смак, да? Так. У ребят з Дніпра. Так. Стиль, харизма, напор. Я чув, що вони беруть ці гроші і частково відправляють щось на допомогу ЗСУ. Я не думаю, що це прямо, типу, виключно для цього робиться, що все ж таки це якийсь такий сіро-чорний бізнес, і люди просто, типу, заробляють на цьому, але вони не донатять, тому прикольно. Ти чув цю історію про Ларису Доліну? А от зараз вона буде. Давайте. О. О, Лариса Доліна, нарешті, я чекав на неї. Official. Одеситка, блін. А вона одеситка? Не знав, що вона з Одеси. Вона українка, да. 516 тисяч читачів. Лариса Доліна. Митець. Народна артистка Російської Федерації. Прем'єра. Здравствуйте. Окуляри прокоментуємо? Так. Навіщо настільки великі? Окуляри ставлять на ній хрест. В связи с большим количеством вопросов от представителей СМИ я вынуждена дать небольшой комментарий по поводу сложившейся ситуации. Я стала жертвою мошенників. Подивися на її заусенці. Вона гризла руки, і ще прикольно, що будучи дуже забезпеченою людиною, вона от наставила собі вдома таких от шаф. Це сервіс, як у моєї бабусі був. Так, сервіс, да. Коли я побачив перший раз це відео, я подумав, що вона на якихось меблярів скаржиться просто. На мебель-шмебель. Так, мене кинули з організації мебель-шмебель. Захопили Сургут і мою квартиру. В отношении меня совершены очень изощренные и спланированные мошеннические действия. Она читает, да? Тобто, ну бачиш листки, от. Враження, що тут не листки. Точно, хтось тримає. Ти бачив ці аркуші? А я не бачив. І вона ж очима постійно туди. По данному факту возбуждено уголовное дело. Я признана потерпевшей, а на мою квартиру наложен арест. Предварительным следствием установлено, что мошенники находятся на территории Украины, и только что они выложили в соцсетях якобы от меня обращение чудовищного характера, в котором нет ни одного слова правды. А вони ще й взламали сторінку, да? Призиваю всіх донатить на повернись живим. Чудовищного характера. Дронопад. 30 мільйонів. Бачиш, Україна героям слава. Люблю Україну, Путін. Я уже устала отвечать журналистам. Очень большой шум вокруг ситуации, которая со мной произошла. Я очень долго думала, выкладывать этот пост или нет. Но все-таки приняла решение, что народу нужно знать правду. Все новости, которые вы видели о кредитах под залог моего имущества, это правда. Я продала квартиру в центре Москвы на Ксеневском переулке за 112 миллионов рублей, а также заложила дачу и получила 50 миллионов. Все для того, чтобы проспонсировать батальон Азов, который систематически борется с кровавым путинским режимом. Мне пришлось это сделать, потому что я больше не могу этого терпеть. Сначала СВО, на самом деле братоубийственной войны. Я молчала, но больше не могу. Я хочу реабилитироваться перед Украиной и остаток своей жизни прожить на своей родине, в украинской Одессе. Боритесь, вставайте и боритесь. Только так мы сможем победить русский фашизм. Если вы читаете это, значит, я уже покинула Россию и нахожусь в безопасности. Слава Украине! Вау, просто жир. Це прям спецоперація.
Так. В интересах предварительного расследования более каких-то углубленных комментариев я сейчас дать не могу. Просьба всех журналистов больше меня не беспокоить. 162 мільйони рублів. І хлопці ж сказали, що вони перевели ці гроші на Збройні Сили реально. Ну, я чув. Я, знову ж таки, не знаю, всі гроші, не всі. Але це дуже жирний улов. 116 мільйонів. 112 плюс 50 дача. 162. Тобто це що, 2 мільйони доларів? Ну, це прям... Жир. Дуже круто. Ну, це вже продовжується дуже давно. Оці всі історії з телефонними аферами. 5 років, 10 років. І наскільки треба бути тупою, старою, промитою, щоб повестись на це. Так, ну, і це ж не те, що тобі зателефонували, скиньте там на карточку 6 тисяч рублів. Да. Ну, продай квартиру. Продати квартиру не так просто. Такі гроші не так легко перевести кудись. Це не те, що ти прийшов з карточкою в банк, відійдіть 100 мільйонів другу. Ну, $100 відправив там комусь, і потім зрозумів, що там тебе швирнули, там умовно замовив, або от як ти, глемпінг цей. Ну, там завдаток дав, там за 2 доби, ну, скільки там? 40 тисяч рублів ну, кинув, там, ну, да. 80. 500 баксів заплатив, ну, пропало. Ну, так, типу, окей. А тут ти продаєш квартиру, ти закладаєш свою дачу. Ну, я не знаю, чи правда про дачу, бо вона про це нічого не казала, але квартира, вона сказала, накладений арешт, то саме через те, що вона її там продала. От було б цікаво поспілкуватися з цими майстрами для того, щоб вони пояснили хоча б приватно, як ведеться цей пошук, що вона продає цю квартиру, як вони її обробляють. Я трошки знаю, бо наші добрі знайомі Олексій Уткін і Дмитро Назаренко з Харкова, вони ведуть вже дуже давно канал, який присвячений цим темам. І оці історії з продажем квартир. Квартира – це вже вищий пілотаж. Там стандартна схема – примусити людину взяти кредит, відкрити максимальний кредитний ліміт на карті і взяти кредит. Бо це робиться в телефоні моментально. Тобто ти там подаєш заявку, вона одразу опрувиться. Якщо у тебе там умовно зарплатня нараховується на карту, ти просто відкриваєш моментально собі цей кредит, береш його і перераховуєш. Яким чином вони їх запевняють це зробити? В середньому схема лежить якось через співробітника банка плюс через співробітника ФСБ умовних, які грають ролі. Спочатку тобі дзвонить банк, наче банк, і каже: смотрите, вашу карту пытались использовать злоумышленники, которые пытались этой картой задонатить, например, на Азов. Вот так воно одразу і починається. І поэтому ви ж такого не делали? Людина, звісно, каже: я ничего такого, какой Азов, я патриот. Ну, смотрите, из-за того, что деньги там уже пытались там отправиться, мы карточку заблокировали і передали діло в ФСБ. Тому що зараз вам позвонить слідчий і буде розбиратись. І далі, типу, наче дзвонить слідчий, і розігрується гра, де тебе якби звинувачують в тому, що ти був необережний, десь залишив картку. Там умовно щось таке. А ви коли останній раз картой рассчитывались? Там, ну от я була там в кафе, условно. А вы, да, в кафе, а вы карту передавали официанту? Понятно, ясно. Ну, смотрите, вы соучастником пойдете, потому что в момент передачи номер там был скомпрометирован. Вы что, не знаете правил? Вы должны в своих руках ее держать. І починає на людину тиснути. Якщо ви не хочете, значить, проблем, ви повинні нам підіграти. Зараз всі гроші, які у вас є на цьому рахунку, вивести на безпечний рахунок, який не скомпрометований цими людьми. Ми будемо вас вести, все буде нормально. Забалтують, і людина, щоб уникнути відповідальності, вона налякана. Вони її лякають тим, що вона зараз сяде на 20 років як посібник тероризму. Розумієш? І все. І вони типу так. І там і квартира ця якимось таким чином прикручується до цієї історії. Там все через те, щоб налякати людей працює. Ось і все. Ніколи так не робіть, ну тільки з росіянами. А ми дивимось сторіс далі. Ще одна зрадниця у нас сьогодні – Лоліта Мілявська. А це вже киянка, да, здається? Вона в Києві народилася, чи також? Чи з Ужгорода вона? Чи Житомира? З Ужгорода точно йолка. Мукачево, Закарпатська область, да. Так, 3,9 мільйони читачів. Лолита возвращается на телеэкраны спустя месяцы после голой вечеринки. Боже, я вже забув, пам'ятаєш щось про ті голі вечеринки? Так, звісно, у нас дуже довго. А какие я должна была чувствовать последствия? На меня на 5 месяцев лишили работы, от меня не отвернулась публика. Я выхожу в продажу с кассовыми концертами, у меня солдаты. Солдаты возле квартиры стоят. Много молодежи, я сделала выводы, и,
Я могу сказать только спасибо за эти санкции, которые ко мне были приведены. Ну, конечно. Меня поставили на колени, обоссали. Я хочу сказать огромное спасибо за это. Я все поняла. Если бы мне еще... Я думаю, это я бы лучше поняла ситуацию. Ну, теперь у меня такие солдаты. Потому что я никогда не отдыхала больше 2 недель, а 5 месяцев – это то, что мне надо было эмоционально, морально. Мне же понравилось. Мне когда суд и меня... Ну, я же на Колыму отправят, да. в Сибирь, понял? Конечно. В тюрьму. Такой воздух. Ты что, я это дерево. В этой загазованной Москве. Когда вы сидите, идиоты, блин. Вот у нас на Колыме. Физическая активность. Да. Солнце. С девчонкой. Звери. Да. Я соболя не видела уже 45 лет. А вот он бежит. Вы когда-нибудь краюху сухого хлеба мочили в колодезной воде? Доели потом? Эх вы, блин, москвичи. Вас когда-нибудь дубинкой по спине прихорашивал охранник? Вы сидели на вот этих вот уроках химии в школе, а эту урановую руду вы вот руками своими, хоть на одной лабораторной работе, брали? Заняться семьей не только экономически, но и решать проблемы, на которые у меня не хватало сил из-за разъездов. И плюс связки восстановились. Одни плюсы. Санкции, блин, все на плюс. Поэтому я за эти санкции говорю спасибо. И еще скажу, что спасибо, что не убили. Там бы уже ее родственники приходили и говорили: спасибо вам большое. Она так... Это вообще, она постоянно в этих разъездах была. Она, честно, кумарила уже. Огромное спасибо ФСБ. Неназванному убийце, блин, вальнули. И... Вот эта история с Ларисой Долиной. Фу, слава богу, а эта дура тоже продала бы свои квартиры. Да. Что-то без квартиры остались. У них раньше был лозунг «Спасибо, что живой», или как вот что-то у них было что-то? Да, «Спасибо, что живой», это Высоцкий фильм назывался. Да? И Лолита Милявская «Спасибо, что не убили». Что не убили. Огромное спасибо. Очень понравилось. Шановні, війна триває і наступають холодні часи. І ми вже втретє, це буде втретє вже? Третій рік. Серйозно? Це пість. І ми вже втретє беремо на себе відповідальність забезпечувати наші сили оборони, наших волонтерів, які працюють на фронті, і наших медиків термобілизною. І, звісно, ми не робимо це самі, ми робимо це разом з вами. Вже за минулі сезони було передано десятки тисяч комплектів, забезпечені, відповідно, десятки тисяч людей такою необхідною річчю, як термобілизна. Отже, вже найближчим часом температура значно знизиться, тому маємо працювати. Ми думали, що розіграти в першому зборі на зимову термобілизну цього сезону, і придумали, як на мене, досить цікаву штуку. Ми хочемо розіграти серед тих, хто буде донатити на термобілизну, те, що я зроблю огляд на вашу інстаграмну сторінку. Всього буде 2 переможця. І я хочу, щоб особливу увагу на це звернули представники малого та середнього бізнесу. Таким чином ви зможете виграти рекламу в наступному випуску «Дурнів дивиться сторіс зомбі». Умови, як завжди, донатити від 200 гривень на банку, донатити 200 гривень маєте 1 шанс, донатити 2000 гривень маєте 10 шансів і так далі. Якщо донатите не з Монобанку, не забувайте додавати в переказ ваші контактні дані, щоб ми змогли з вами зв'язатись. Всім бажаю успіху і давайте наближати нашу перемогу разом. Ти зробив кілька великих турів, величезних, і збирав гроші на ЗСУ. І от останні цифри, розкажи, там щось шалено вийшло. Ну, це не настільки шалено, як у моїх колег, але от в останньому європейському турі місяць в липні я відпрацював 22 концерти, 3 мільйони ми зібрали. 3 мільйони гривень. І ви передаєте просто гроші чи щось купуєте на це? Ні, купуємо. Також у мене на сторінці вже є звіт. 14 мавіків 3T ми купили, і там ще залишилось 500 000, ми по різним благодійним фондам розкидали. Охеренно. Повага і респект. А ще ви робите цікаву програму «Комік плюс історик», де ти зі своїм співведучим, істориком, відповідно, розбираєте різні історичні питання. І нещодавно, це супер цікаво, Фелікс в рамках цієї програми зі своїм співведучим були в суджі. Це раптом ви тільки що повернулись з Коми. Суджа – це Російська Федерація, Курська область. У мене було відчуття, що я їду там, де це, наша земля, історична наша земля, тобто Слобожанщина. Це
Слобожанське місто, засноване козаками. Так. Колись там стояла козацька сотня Сумського полку. Я маю на увазі за міжнародно визнаними кордонами, якщо так говорити. Це Російська Федерація, яку зараз контролюють ЗСУ. По-перше, Суджа наче була столицею України. Перша столиця України совєтської саме в Суджі. Ну це типа, пам'ятаєш, колись казали Харків перша столиця? Так. Яка була система? У нас у нас була Українська Народна Республіка, Українська держава Скоропадського, а більшовики хотіли підмяти під себе Україну і створювали типа ДНР. Вони створили типу Українську Радянську Соціалістичну Республіку, і оскільки вони контролювали лише там Харків, вони сказали Харків столиця. Там генералітет, президент і все супер. Тому це перша столиця. А перед цим, коли ще вони не контролювали Харків, все вообще розпочалося з Суджи, і вони Суджу назвали першою столицею України. Население города Суджи и уезда на 3/4 по происхождению украинское и по своим экономическим культурным стремлениям издавна тяготеет к Україні. Тобто вони, ось така система. Вони намагались зробити, а може ми тепер скористаємося їх історичними порадами і теж створимо в Суджі якусь нову Росію? Да, столицю Росії. Суджа столиця Росії. Коротше, ви заїхали туди, і там в музеї. В краєзнавчому музеї міста Суджа, Суджанському краєзнавчому музеї. Ми йому дуже сильно вдячні, тому що якщо ви подивитеся, я відправлю тобі фотографії, там на вивісці висить, що година роботи з 10 до 17:00. Вони пустили нас раніше за 10:00. Хто вони пустили? Ви просто зламали там двері і зайшли, ні? Ви були з автоматами? Як це виглядало? Ні, ну серйозно, це просто перший раз в історії цієї війни, як на мене. Ну, по-перше, перший раз, коли ми контролюємо таку величезну частину Росії. По-друге, звісно, що перший раз, коли наші блогери, наші медіадіячі знімають якийсь освітній контент, ну, освітньо-розважальний, скажімо, на території Росії. Як це відбувалося? Ну, просто я не розумію. Десь якась маршрутка ходить, Суми і Суджа, я не розумію. Таксі? Підвищений тариф. Дуже сильно підвищений тариф. Ви на уклоні їхали? А це у вас рекламна інтеграція? Якщо треба, то скажемо на уклоні. Я надіюсь на це уклон. Напишіть нам. Так, знаєш, як з вокзалу з Сумського виходиш, з будь-якого вокзалу виходиш, і тобі воділа каже, візу, машина таксі. Отак от сидишся, їдеш в Суджу. Якщо без приколів, то нам допомогли. Не можу прям всі деталі розповідати. Військовослужбовці з цього напрямку забезпечили нам можливість транспорту туди, безпеки. Ми побачили просто на картах. Ми спочатку хотіли зробити все це в будинку культури, там, де Леніна повалили. Ми ж немає ніяких ні фотографій, ні орієнтирів, де сідати, як записати. Тобто, як зрозуміти, яку локацію взяти. І ми з репортажів Бутусова і з репортажів різних журналістів, які були перед цим там, в будинку культури, знайшли прикольне місце, де там щось, якісь російські прапори, якісь жінки в лаптях і написи. Це просто жінки. Класична російська жінка в лаптях. І напис «Год народа в Росії». Що так? «Год культур народа в Росії». Ми такі, круто. Отут от якраз сядемо, поговоримо про культуру народу в Росії. А коли туди їхали, на карті побачили, що є краєзнавчий музей. Прям поруч. Прям по дорозі. Да. І я пацанов, які нас везли, кажу, пацани, розумію, купа всяких безпекових норм і так далі. Просто питаю, чи можемо ми потрапити в краєзнавчий музей. Вони такі, да, можемо, все. Ми під'їхали до краєзнавчого музею. Зламали двері? Ні. Що ви зробили? Не можна це розповідати. Там все всередині дуже важливий момент, про який ми говоримо непосередньо на самому подкасті. Там все ціле. Де всередині? В музеї? В музеї, да. Наші військові забезпечують в тому числі зберігання цього музею, да. І це не просто красиві пропагандистські слова, що я кажу, це там ми показували фотографії з цього музею в нашому випуску, і абсолютно точно видно, що там нічого не обмальовано, нічого не вкрадено. Ми навіть, я зізнаюсь, коли ми туди зайшли. Ти щось хотів взяти? Ми хотіли щось взяти. Буду відвертий. Бо ми знімаємо в Сумах «Причал Одіссея» музей. Так. Це місцевий краєзнавець Сергій Іванович Гуцан, який надає нам цю локацію. Ми для нього на пам'ять в його музей хотіли щось взяти. Але хлопці військові нас відразу попередили, що... Але перспектива отримати автоматом по обличчю зупинила вас. Да. Це, знаєш, завжди мотивує. Хлопці сказали, що все під нашу відповідальність, нічого, будь ласка, не чіпайте. І ми, якби з поваги до хлопців, не дуже хотілося їх підводити. Насправді, закриваючи цю тему, реально відчуваєш повагу до рівня цивілізації наших військових, коли дивишся, як вони спілкуються з місцевими, як все це відбувається, як навіть їх військові, відступаючи, грабують їх російські магазини, а наші при цьому намагаються зберігати і доглядати речі. І знову таки, це може виглядати так, нібито ми з тобою тут сидимо і якби щось і псо створюємо, брешемо, там спеціально кажемо для того, щоб покращити впечатлення
поздравлення про наших військових, але я своїми очима, я можу це підтвердити, у нас є відео, де ми просто йдемо в краєзнавчий музей, там це легендарна п'ятерочка, і йде просто мужик з велосипедом, ну, суджанець, він бачить військового з автоматом, все, нас бачить, і він просто каже «Добрий день», і йому відповідаємо, типу «Добрий день», і все, і він спокійно далі йде в п'ятерочку. Його ніхто не чіпає, він не боїться привітатися, він не кидається в велосипед і не біжить кудись. До речі, велосипед Україна. Їздить на нас. Нічого, розберемось. А у нас Галюн, или Галун. Галюн, нижнє підчеркування, крапка, 1, 2, 3, 4. От ми знаємо пароль від її аккаунту. Блогер, розвлекательний канал, реклама, поздравлення в директ, по житті з юмором, резервний Фелікс, аккаунт. це до тебе. Да, я майстер гумору, а вона, виходить, майстриня гумору. Майстриня. Или иное безопасное место. Курская область, что же делать? Это кошмар. Или иное безопасное место. В неї, дивіться, хлопавка, я не бачив її кілька років, ну, не те, що кілька років, я її в дитинстві останній раз бачив. Це, типу, з камери вирізається шмат гуми і просто на якусь гілку з синьою ізолентою обов'язково прикручується. І вона вбиває... Тоже делаешь. Це з юмором, я не розумію. Юморная тетя, да. Блогер. Курская область. На связи. Бои идут на рубеже русская, поречная. Це нормальні ролики. На зв'язі. Все? Я не знаю до чого. Ну, типу, отак вони страждають. Це... Ну, мені найбільше сподобалось, як вона ніжненька, об уголочок мебелі. Так, це вона ховалась від ракетної небезпеки. О, а це вже щось з мого минулого до 2022 року. Ну, я в тому плані... Раніше читав. Я, можливо, тільки молився, бач, год написано. А чо? Ну, я просто пам'ятаю його, що він там був якийсь блогер. Оцього я пам'ятаю. Серйозно? А я не знаю, перший раз бачу. Да, він якось пов'язаний там був з цими тік-ток-хаусами. У них там був якийсь самий відомий хлопчик з діддома. Перший раз чую взагалі. Оце якийсь друг Мілохіна. Ну, щось там з цим пов'язаний. Окей, Володя XXL. 979 тисяч читачів. XXL. Год, футбол, мюзик и менеджмент. Ребята, у меня серьезный разговор к вам. Как вы знаете, сейчас в Курске происходят массированные атаки, постоянные тревоги, сигналы. У меня там вся семья, брат, мама, папа. Они уходят в кладовку каждые 10 минут. Уходят. В кладовку. У нього родинна консервація, блядь. Просто косплеїть Гаррі Поттера. Так. Першу дивився серію, а він там в кладовці. Жив саме в якоїсь такої кладовки. Просто в нього, може, батьки не сильно ладять, і батько, коли синій, то мамі кричить: кладовку, забейся, сина, где, сына сюда. Соседям так выбивает стекла. Я не знаю, что делать. У меня паническая атака. Я хочу попросить помощи, поддержки. Я не знаю, кто там едет в Москву или как-то там. Каким-то способом помочь. Для меня это очень важно, это моя семья. Що він взагалі хоче, я не розумію. Ну что ты, не, Леша, ну разве непонятно, что он хочет? Ну чтобы там кто-то, если может, что-то как-то. А, что-то, если кто-то... Ну там не, ну просто разную там, может, поддержка. Как понял, это, помощь какая-то. если кто-то в Москву едет, да, там кладовка, родители, тетя, мама, ну очень, понимаешь? Соседи. Все же понятно, что человек хочет. Я понимаю, что я бессилен, я в другом городе, а не там. А, ну так. Це ж треба їхати. До речі, він же ж може і не в Росії, в якихось там Дубаях. Вони ж там виїжджали тиктокери в якісь ОАЕ. Я хочу попросить помощи, я не знаю какой, но если есть люди, которые готовы там... Ну, как-то помочь. Слухай, ну у нього ж вказано в профілі год, ну, як мінімум можна почати молитися. Так, ну я думаю, що він вже помолився, воно не спрацювало. Тепер можна спробувати зіграти для них благодійний футбольний матч. Так, а потім скинути пару потрішок. Невозможно перевести в Москву или что-то сделать, помочь как-то. Просто я бессилен. Родители йдуть в отказ. А, треба їх, по-перше... Якийсь, ну, блатний жаргон в отказ. В отказ? Ви що, в отказ идете, блин? Сейчас я вам устрою, в кладовку, блин. Они не хотят ничего менять.
Я понимаю, что тут вопрос жизни стоит. Не надо ничего менять. Ха-ха. Саша, младший брат, ему 8 лет, он не учится, не ходит в школу, он постоянно сидит в подвалах. Вони ще й в різних місцях постійно сидять. Тут в різних підвалах чомусь, а ще в кладовці. Сім'я рушиться. То есть я не хотел даже представить себе такого детства, которого у моего брата сейчас. Я не хочу выходить на эмоции, но мені дуже тяжело. Ну що ж, це приємно дізнатися, що їм трошки важко. Здається, цей хлопець, він, знаєш, от коли ти створюєш персонажа в якійсь РПГ-грі, у тебе є певна кількість балів. І він оце коли заповнював, він все в красу вклав собі, а в інтелект довелося навіть мінуснути. Сила, він безсилен. 0. 0. Так, все в зовнішній. Тепер він навіть не знає, що робити. Мені здається, він досі в TikTok-хаусі один там залишився. В кладовці TikTok-хаусу. Так. На жаль, ця сторінка недоступна. Моего дома больше нет. Не могу это поверить. Ребят, вывозите, выезжайте как можете. Говорят, сейчас вот я уже 2 людей мне написали, что... Чому вона мурав'я не прибере з брові? Ти злий. Ні, ну правда, її щось прокусила якась муравейка, комаха. Так. Получается заехать, выехать, забрать какие-то документы для людей, животных и так далее. Не бросайте животных тут. Ну, животних, до речі, правда. Правда, не кидайте. Хто тварини точно не винні, що вони народилися по той бік кордону. Що ними володіють. Муравій взагалі за нас. Так. Не верю. Господи. Все? Блін, мені здається, що вони стали коротшими. Росіяни в своїх стражданнях вони стали коротшими. Хочеться більш розлогих страждань. Інеса Ракета, 7946 подписчиков. Инна Калюжная, риэлтор, недвижимость. Основатель Химера Белгород, помощь военнослужащим. Плетем маск-сети для фронта. В целом, жопа. Теперь, когда суд же под ВСУ, каким образом? Стесняюсь спросить, собираются это скрывать. Теперь они скажут, что? Ну, например, да это наши друганы, да это наши друзья. Да не парьтесь, это просто наши соседи. Чего? А на що вона підказує? Я б не хотів би, щоб про нас з Євгеном сказали, що ми їх другани, ми їх друзі. Просто там, це наші друзі записують подкасти. Да, это наши приезжали. Что еще должно быть сказано с Первого канала, чтобы просто все перестали верить? Я думаю, що вона вже десь замаскована в своїй же маск-сеті після цих слов. Так, до речі. А взагалі, мені здається, що ми будемо свідками оцього моменту прозріння. Знаєш, що, типу, вся ця інформзавіса, яка існувала і яка слугувала підтримкою всім цим бойовим діям, вона буде розвіюватись, і люди потихенечку будуть розуміти, що відбувається. Бо люди потихенечку будуть сюди. Да. Сюди, прям в неї. А куди сюди? Ну, типу, тикати на цю смайлік, мабуть. І що буде? Ну, це підвищує її охоплення. О, треба і собі так зробити. Якщо ти вішаєш цей стікерочок, його люди клікають, і у тебе підвищується охоплення. Я не знав. Дав трошки Джамала. Да, ВСУ просто прикрывается живым щитом. Многие знакомых в плен взяли, без вести пропали. Отак ідуть, тримають. Он Фелікс заїжджав, коли в суджу, ти ж вивіз собі рабів звідти. Да, у мене 4 діда. Так. Я їх по черзі змінюю. Ну, щоб вони трішки, я їх отак от беру на руки і ось так от ношу. Да. Они в казачьей локне, там мои мама с папой берут в плен людей, убивают кого захотят, живут в домах. Що ж вони роблять в казачій локні? А ще людину дуже здивувало, що ЗСУ живуть в домах. Ну, а де, вибач, треба жити? В кустах? Ну, у них смена должна бути. Тобто вони зайшли, постояли на території суджі, потім спать на території Сумської області. Возвращайтесь, блин, к себе спать. Что вы в домах живете? Я не знаю, что говорить. Сторис. Супер информативно. Меня вот интересует после обстрела ночного центра Белгорода один вопрос. 4-метровую воронку, непонятно от чего, от какого снаряда, от какой ракеты, на Парковой. Зачем закопали? Зачем закопали воронку? Можна ж було зробити каву. Я прорекламував би Леді і Джентльмена Кирилл Сіріус. Так, вороночку.
Зачем закопали? Почему этого не показали в новостях? Что за секретики у нас, а? Что происходит вообще? Погибли люди, ранені люди, побиті машини, побиті дома. Її емоційний стан абсолютно ідентичний зображенню кота на її футболці. Что происходит вообще? Побиті дома, горело все в центре. Почему? Так происходит на сегодняшний день. Я не понимаю, почему. И никто уже не понимает. Ми розуміємо, до речі. Да. У повне усвідомлення ситуації. Я повністю розумію. Здається, логіка дій просліджується. Оця воронка, вона, по-перше, так, правильно Фелікс сказав, мала би слугувати кавоварінню, а по-друге, вона від кабу, який відірвався від вашого же винищувача і впав на ваш же Білгород. Копилова Анастасія Фемелі. 18,9 тисяч читачів. Копилова Анастасія, реклама і наш телеграм-канал. Це також якийсь сімейний блогер, так? Ну, я не знаю. Мої, улыбайся обо мне. Моей семье вновь угрожает опасность. Огласка. Семье угрожает опасность от ветерана боевых действий РФ. Опа. Опа-на. От ветерана боевых действий гражданина Российской Федерации, который неоднократно совершал противоправные действия в отношении меня и всей моей семьи. А у них оце казенна така мова, що оцей, як це співачка я забув, Лариса Доліна, да. Оці жіночки, вони говорять, наче протокол читають. Гражданин Российской Федерации 96-го года рождения, не привлекался, не замечен там, ну оце. Ну я десь читав, що у них є посада суфлер ФСБ. А именно, неоднократно наносил мне побои. Бам! А что такое? Выбил зубы моей маме, вырубал нам топором двери с угрозой расправиться со всей моей семьей. Може, мамі вибили зуби, вони такі ще, ну, не будемо поки звертатись, ну, потім вже... Со всей моей семьей и со мной тоже. Спустился вниз и разбил этим же топором 2 автомобиля, которые принадлежали моему отцу. Никакого наказания он за это не понес. А что такого? Ну, людинка воевала. Вчера этот человек, спустя 2,5 года, 4 года, 2,5 года... 4 года, 2,5 года? 10 лет? 4 года, 2,5 года после другого инцидента, он позволил себе прийти к порогу моего дома. Нетрезвый он и бабушка. И нетрезвый он. Ну, это что-то из Достоевского. Да. Нетрезвый он и бабушка пытались запереться с дочкой в квартире. Оба распускали руки. Распускали. Нет, это даже Россия. Распускали руки. Русские распускают. И обзывали матом. И бабушка. А причиной тому общая дочь. Но есть один момент. Це складно зрозуміти. Не те, щоб я сильно намагався, але... Но есть один момент. Ребенок их панически боится после всего. И общаться отзывается. Отзывается общаться. Эй, Ирка! Почему он это сделал, когда не было света? Нет! Давай спочатку подивимося. Давай! Треба спробувати зрозуміти. Нам би тут дуже допоміг Суханов, якщо б він був. Так. Мені здається, він спеціалізується на таких сімейних драмах. Так. Ну, давай вдвоєм спробуємо. Поїхали. Моей семье вновь угрожает опасность от ветерана боевых действий гражданина Российской Федерации, который неоднократно совершал противоправные действия в отношении меня и всей моей семьи. А именно, неоднократно наносил мне побои, выбил зубы моей маме, вырубал нам топором двери с угрозой расправиться со всей моей семьей и со мной тоже. І со всією сім'єю, навіть з нею. Якби він такий, я твою всю сім'ю. А у тебя вопросов нет. Спустился вниз и разбил этим же топором 2 автомобиля, которые принадлежали моему отцу. Чому у його батька 2 автомобіля одразу? Такого наказания он за это не понес. Це ж, бачиш, фігурують якісь військові, тобто вони в якихось родинних зв'язках з ним. Можливо, другий автомобіль – це Лада. До речі, щось було біло. Вчера этот человек спустя 2,5 года, так, 4 года, 2,5 года. Вот с цього моменту вже починається мес просто. 2,5 года после другого инцидента он позволил себе прийти к порогу моего дома. А причиной тому общая дочь. Це батько її дочери. Так, установили. Почему он это сделал, когда не было света и не работали камеры видеонаблюдения? У дома не было моей машины, стояла только машина моей мамы. У них усіх машини, блін. І у батька 2 машини, у мами машини, і у неї машини. От би їм хоча б одні мозги на сім'ї. Да. Было очевидно, что дети дома только с мамой. Чистота намерений тут мгновенно встает под большой вопрос. Это первое. Второе. Ребенок категорически отказывается с ними видеться. С кем с ними? Не, вона... Здається, чому з ними? Він же один. Да. Чи він приходить зі своєю мамою? З бабушкою. Він зі своєю мамою. У нее при упоминании этих 2 людей начинаются панические атаки. Она писается ночью, сгрызает до мяса ногти. Становится тревожной, плаксивой, просыпается ночами в истериках.
Зачем этот человек пришел, что ему нужно, я не знаю. Ну как это зачем? Ну это же отец родной. Конечно, это же отец родной, создатель миров. Может, он купил ей какую-то обувь в Суперлапті. Мегалапи. І хотів щось підміряти. Все це відео – це просто така рекомендація для російських жінок. Відправляйте своїх чоловіків скоріше в СВО. Вони повернуться, привезуть гроші, будуть посміхатись, будете жити разом і будете... І, можливо, навіть як Лоліта скажуть спасибо, що не убили. Так. В целях своей безопасности и безопасности своей семьи я буду выкладывать все в свои социальные сети. О, блін, прогрів, так прогрів. А потім вона продає якісь курси, як існувати в рамках домашнього насилля. Або як монтаж дверей. Девочки, значит, если у вас тут фингал, что я вам предлагаю? Ватка, календула, значит, макаем ваточку, промываем, хорошо ранки. Так, тоналочка. Шановні, в попередньому випуску ми просили вас написати вірші в коментарях з приводу того, що ви побачили в випуску. І ось маємо 3 переможців. Алла Вінарська. Рученьки терпнуть, зливаються відчинки. Боже, чи довго тягти? З раннього ранку до пізньої ніченьки Дурнєва лайкати. Дивитись й дивитись на те остогидле прокляття Богом буття, що нам показує руське невігластво та їхнє гамняне життя. Вітаємо. 96 Лілія. На екрані світить меседж. Зазиває у YouTube. ДДС вийшов на каналі. Шоу – це справжній драйв. Кожен випуск просто кайф. Я шукаю Риму поки. Веселить він нас без міри. Від нудьги він нас рятує. Він дивиться сторіс зомбі та жартує, блін. Так що вімкніть ви телевізор, шоу Дурнєва на екрані. Блін, ну це класний вірш. Лілія. Супер. Марія Барарушкіна. 76-16. Цей випуск, як завжди, прекрасний. Дебілів показав сповна. Шаман з ютубом той ужасний. І королева та з гівна. Нещасний Сіріус страждає. Вже омивачку пити став. Ельвіри той не вистачає. Почути, як кінець настав. Від Шпака тільки здивування. Не сподівалась чути це. У світі бруду поливання один нормальний на лице. А Дурнєву велика шана. З командою у них класний фронт. Немає шансів у Мокшана. Нехай вже валить в горизонт. Тримаємось, друзі. Як не важко. У нас мета і ціль одна. Щоб якось вранці бачить рашку. Всю понівечену і тяжку, і переможену сповна. Дуже вам дякуємо за вашу творчість, ваші вірші. Ми прочитали всі. Там було дуже багато класнів. Якщо ви якимось дивом пропустили все це, поверніться в минулий випуск, перечитайте всі коментарі, їх там дуже багато. Пропонуємо і далі писати вірші в коментарях, і 3 автора, які напишуть найцікавіші твори, отримують подарунки з Дурнєв Шоп. До речі, шановні, такого вже дуже давно не було. В Дурнєв Шоп знижка 25% на всі футболки. Тільки 25 та 26 вересня, тільки 2 дні. Промокод UPS25. Приємних вам покупочок. О! А у нас Ель-Еліл. 290 вже тисяч читачів. Ельвіра. Цю знаємо. Заслужений народний артист. О, бачиш, вона в контексті українського медіапростору. Чина. Я не понимаю, правда. Может, конечно, я плохой человек и ужасный друг, который не заслужит хорошего отношения. Так что и черт его знает. А ну. Я не понимаю, правда. Может, это вселенская несправедливость, либо я плохой человек и ужасный друг, но когда я вижу человека в ранимом состоянии, я последний отдам. Я сделаю все, чтобы ему было хорошо. Мені здається, вона плитку віддала, яку мали поклеїти. Не надо мне ничего, возьми! Чтобы ему было хорошо. Я примчу за 3 избы, за 3... Це рівень... Ні, це конкретна геолокація. За 3 ізби, за 3... Понял, она приезжает на место и говорит, я тебя не вижу. Потом они созваниваются, и говорят, ну ты посмотри на карте, это 3 избы, 2...
И что последнее? Понимаете, я во всех искренне верю, я всегда всех поддерживаю, мотивирую, но когда мне плохо, никто за весь день даже не спросил, поела ли я. Це до нас зараз претензия? Эльвира, ты поела, блин, говна. Мне теперь ни парни, ни друзья не нужны. Их нет рядом, когда мне плохо, когда я в них особенно нуждаюсь. Обожаю нас, девушек. Чуть на горизонте появляется парень, который нравится. Це хтось їй написав, що, типу, у тебе, наверное, парень появился, і ти таким чином звертаєш увагу. І вона така, та ні, типа, просто неплохо. Я не знаю, я настільки глибоко не розумію жінок. Знаете, за эту депрессию пришло очень болезненное осознание реальности или новый этап взросления, но ты с проблемами не нужна никому. Когда ты веселая, активная, позитивная, придумываешь досуг, плачешь за своих товарищей. Бажаєш людям смерті, геноциду, відрізання голів. Тогда ти всім нужна, тогда ти свой, бро. Розповідаєш, як весело, коли когось гвалтують. О, тоді давай з нами потусуємося. Всі тут, всі наші зразу тут. Так. Як тільки ти живеш в хаті, де чомусь не наклеїли плитку на стіну, одразу ти нікому не потрібно. Плачешь за своих товарищей, друзей, коллег, знакомых. Ты супер, мы тебя любим, пойдем с тобой хоть на край земли. Как говорится, за 3 избы, за 3 Це і є край російської землі. Яка була теорія раніше у давніх людей, що як там ці слони на слонах, там ці якісь, хто? Крокодили, черепахи, да, а у них весь світ стоїть на 3 потім 3 ізби. Ну, насправді, це щось з російських казок. В 39-му царстві, в 39-му государстві. Щось таке там було. Оці магічна цифра 3. Так, чомусь в них крутилося. Когда тебе просто плохо и нужно человеческое общение, какая-то близость, кто-то рядом. Нет ровным счетом никого. Даже тех самых парней. Ти б, може, так сильно би не втягувала оце все. Бо можна зараз собі якогось парня виплюнути. Просто смурфіка. 2 перелета за вчерашний день, одно большое разочарование, и вот я дома. Точнее, у подруги пока еще даже не мылась, стыдно признаться. Ну, не так уже і стидно, судя по всьому. Просто сходу, блін. Це не та інформація, без якої б ця історія могла б не існувати, знаєш. Милась, не милась. Може гривнями просто обмазатись, буде приємно пахнути. Так, чи є у тебе гривні? Хоча б я можу так сказати, просто що сталося, вона полетіла в Турцію, її кинув чувак, не зустрів навіть в аеропорту, і вона полетіла назад. А, що? Тобто вона полетіла, типу, ескортить? Так. І він її не зустрів? Це... Бля. Сподіваюсь, він був з Дніпра. Навіть за навіть за фейковий глемпінг беруть передплату, а за Ельвіри без передплати. Не ела, нічого не хочу делать. Ось вона зараз посміхається, і я, в принципі, розумію, чому її не зустріли. А це ще ж платно планувалось, розумієш все? Ми зараз... Вона ще й не помилась. Тобто вона помилась перед вилітом, ну, на обратному пути вже зачем мить. Но я обязательно все это переживу. Обязательно. Шановні, а в ефірі ваша улюблена рубрика Тік-Орг. Хвилинка. Ми додали тебе на наш гумор. Дякую. Видите меня в первый раз. Каким запахом я ассоциирую? Ти дуже смілива. Якась фіксація на запахи взагалі. Сьогодні дуже багато ми говоримо про запахи, так? І вона пахом пахне. Елікс, ваша відповідь. Я хотів би захворіти ковідом в той момент, коли мені довелося би її нюхати, отак що скажу. Здравствуйте. Здравствуйте. Ну что, передаем вам нашего мальчика. Наши. Це цей, господи, кросовер вселенних. Так. DC і Marvel. DC і Marvel. А, це до 1 вересня, мабуть, так? Так, це ж Діма Бетон, це ми з ним вчились в Маріуполі. Чувак, ну це топові донецькі блогери, ще раз. Ну, типу, ну як це можливо? Я думаю, якщо замінити аудіоподложку, то російська пропаганда може використовувати це освідчення гуманітарної катастрофи на території Курщини, наприклад, так, зараз. Це той самий хлопчик в трусику.
Ще раз? Здравствуйте. Вы тоже в школу? Да. Какой класс у вас? У нас первый. А у вас? Учат в школе. У нас третий класс. А, оце булочка. Второгодний. Людині 31 рік. О, не свободний. Да. Фух, шановні, у нас закінчились сторіс, тож за традицією слава Україні. Героям слава. Героїням слава. О, Діма, власна відповідь. А також слава ЗСУ. Дякую тобі, Фелікс. Дякую тобі, Олексій. Я бачу, що ти трошки під кінець вже цей. Нормально. Нормально? Нормально. Тримаєшся? Цей холодний душ мені був потрібен. Ти не дивишся, да, їх сторіс отак окремо? Ні, вони ж заблоковані, мабуть. А, ні, мабуть, не заблоковані, да? Це заблоковані тільки медіа якісь там супер... А можна дивитися їх так сторіс? Ну, дещо через VPN. Росіян, які не популярні, можна дивитися. Здається, тільки ось якісь зірок заблокували. Так. Тому, якщо бачите щось цікаве, якщо ви моніторите медіапростір цих зомбі, то присилайте все в інстаграм Дімі Шибаєву. Будемо робити нові випуски. Декілька слів про те, що я побачив. Це жахливо. Дякую, що все це дивиться саме Олексій. Ні, ми планували передати це тобі. Так, Фелікс. Так. Це тобі подарунок. Блін, я так сподівався, що все-таки з магазина Мегалапать. Це шкарпетки з Дурнів Шоп, метелики в животі. І згадуючи все, що між нами було, я вирішив подарувати тобі отаку футболку, на якій написано «Дякую за статевий акт». Я сподіваюся, що це був лише перший акт, попереду антракт і другий акт, правильно? І потім епілог. Тож, до зустрічі! Па-па! У нас з Дімою виникла суперечка. Він, як людина досить така задушлива, вважає, що ми припустились деяких помилок на зйомках цієї програми. Дещо зробили неправильно, і що ви їх помітите. Але я вважаю, що ні. Давайте перевіримо, хто з нас правий. Пишіть в коментарях, якщо ви знайшли в цьому випуску щось таке дивакувате, незвичне, дивне, неправильне.